Вітаю! Сьогодні 19 листопада, Трускавець, Україна. І сьогодні в мене відео одного гриба. Буду вам показувати та розказувати про такий гриб, який має назву глива пізня або глива осіння, або ще називають глива зелена, панел пізній. Хоча насправді до родини глив ніякого немає відношення, хіба що трохи за формою нагадує. Зазвичай з початком росту цих грибів припиняється ріст звичних нам осінніх грибів, які ми звикли збирати. Ця глива зустрічається пізньої осені, десь з жовтня і по грудень можна збирати. Що цікаво, цей гриб можна збирати навіть після морозів і в сніг, тому що має такі властивості, що замерзає, потім може відтанути і знову в відлигу зростати. Так само, як, наприклад, і зимовий опеньок, фламуліна. В нашому регіоні у цього гриба нема двійників, якщо ви добре запам'ятаєте, як він має виглядати. По-перше, в нього пластинки такі вони жовтувато-кремові. І завжди є ось такий перехід від ніжки і пластинок темний. Ось подивіться, це завжди на кожному грибочку так є. І ножка потім в жовтуватий колір йде. Сама шапинка, вона може бути і темно-зеленою, і світло-зеленою, і жовтуватою, і після морозів навіть фіолетовою. Тобто колір може варіюватися. Єдине, з ким ви можете сплутати, це, наприклад, з гливою звичайною. Але глива звичайна має такі білувато-сіруваті пластинки, і вони збігають на ніжку, і ніколи нема оці від'ємного такого, наче намальованого кільця. І ніжка у гливи звичайної зазвичай завжди кольору майже такого, як і пластинки. Ось тут можете подивитися, якого гарного зеленого кольору ці молоді плодові тіла. Вони доволі довго зростають. Зростає цей гриб як на мертвій, так і живій, але ушкодженій деревині листяних порід, хоча на американських сайтах зазначають також, що і на хвойних деревах може зустрічатися. Найбільше цей гриб полюбляє клен, вільху, і ще можна зустріти таку назву його, як глива вільхова. Зростає зазвичай такими скупченнями. Це їстівний гриб. Він в свіжому вигляді має доволі приємний такий грибний аромат, але якщо його приготувати, то особливо смаку він ніякого не має. Його дуже полюбляють в Японії, збирають і вважають, що це дуже смачний гриб. Його навіть називають гірський плавник акули, через те, що він ніби за структурою, консистенцією схожий на плавники акули. Дехто його порівнює за структурою схожий на кальмарів або восьминогів. Покажу вам ближче цей грибочок. Трошки висвітлює камера, насправді пластинки в нього такі більш насичено рожеві, навіть трохи з помаранчевим відливом. Зараз я покажу, як виглядає м'якоть. Вона біла. І чим відрізняється цей грибок? Якщо вам видно, то між шкірочкою та білою м'якоттю є такий доволі світленький желатиновий шар. І от за рахунок цього желатинового шару гриб і не замерзає. І потім саме через це дуже добре у цього гриба знімається ось ця шкірочка. І зазвичай в Японії, коли готують ці гриби, вони зчищають цю шкірочку. Хоча це не обов'язково, вона ніяких там отруйних речовин нічого не містить. Вони вважають, що гриб тоді стає не таким слизьким. І плюс, якщо гриб дорослий, то він може гірчити. Мені насправді гіркуваті екземпляри не зустрічалися, але пишуть, що може гірчити. І тому радять знімати у дорослих грибів оцю шкірочку верхню і відварювати гриби.
А взагалі молоді гриби вони не потребують ніякого попереднього відварювання. І зазвичай в Японії їх готують, вичищають від шкірочки, миють, витискають воду і смажать. І цей гриб набирає в себе ці всі азіатські аромати та смаки, які додають зазвичай в японській кулінарії. Соєвий соус, імбир, часник, багато отаких інгредієнтів. Тому, звісно, що для них цей гриб дуже-дуже смачний. Японці називають цей гриб мукітаке. І він у них доволі популярний серед збирачів. У нас в Україні він зростає в північних регіонах, в західних, там, де більш прохолодно. І цей гриб останнім часом багато досліджують, виявили його корисні властивості. Окрім того, що, як і всі гриби, він містить в собі і протипухлинні речовини, і антиоксидантні, протизапальні. Також у 2018 році проводили дослідження і виявили, що цей гриб добре впливає на печінку з жировим гепатозом, але не алкогольним. Досліди проводили на мишах. Ну, а також вважається, що цей гриб, він підтримує нашу імунну систему. Ось так виглядають зовсім маленькі плодові тіла. До речі, на цьому клені вперше бачу, саме в цьому році, щоб з'явилася ця глива. До того тут панувала грибниця зимового опенька, ну а в цьому році його майже нема тут. Зате скільки цієї зеленої гливи. До речі, мені сподобався варіант її маринування, але в маринованому вигляді, мені здається, всі гриби смачні. Але якщо ви полюбляєте ось таку доволі кальмаристу консистенцію, я гадаю, що ці гриби вам сподобаються. Покажу зараз вам ще раз ось цю грибну красу на клені. І буду зрізати ножиком крупні екземпляри. І сьогодні ми з вами будемо готувати цей грибочок. Грибочків може і не дуже багато, але приготувати вистачить. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Гриби я трохи замочила хвилин на 15 і тепер їх почищу. Там, де буде погано чиститися, я просто зніму цю шкірочку. А так, навмисно я її не буду знімати. Готувати ці гриби ми сьогодні будемо в азійському стилі. За основу я взяла один з японських рецептів і трохи його під себе поміняла. Нам знадобиться трохи зеленого луку, часник, імбир. Тут в мене оцет заличі та чайна ложка меду. От 102 ложки, можна яблучний використовувати. Я буду готувати в такому кисло-солодкому соусі і в кінці додам вершкове масло. Зазвичай всі рецепти азійські, вони включають соєвий соус. Я його зараз не використовую, тому буду готувати в такій інтерпретації. Гриби я добре відтисла від зайвої вологи, отак от. І тепер я їх буду не нарізати, а спробую зробити так, як полюбляють робити в східній кухні. Нарвати на шматочки грибочки. Це ще своєрідна така медитація. Якщо у вас є улюблені рецепти з цією гливою, діліться, нам буде цікаво. Для початку я підсмажу гриби на олії рослинній до такої приємної скоринки, а потім вже в кінці приготування будемо додавати всі інші інгредієнти і солити.
Якщо ви не знаєте, що тут, то ні за що не здогадаєтеся, що це саме гриби. Структура така доволі хрустка, все таке пряне, трішечки солодкувате за рахунок меду. Мені дуже сподобався такий варіант, бо сама ця глива, вона насправді має не дуже прям виразний грибний смак. Спочатку я ці гриби десь хвилин 10 підсмажила і вже потім ще хвилин 5 доводила з оцтом, зі спеціями, з вершковим маслом. І поки нічого в гриби не додавала, я їх спробувала просто підсолені. Це вже було доволі смачно. Виразного грибного смаку не було, щось ледь-ледь помітне, але це смачніше, ніж якщо попередньо відварювати ці гриби, а потім смажити. Але якщо гриби старі, то їх, звісно, попередньо все рівно потрібно трохи відварити, щоб позбутися гіркот. І я вже так прискіпливо намагалася відчути цю гірчинку і, знаючи, що вона там може бути, я її ледь-ледь відчула. А в такому варіанті це взагалі тут не відчувається. Тут більше смак імбиру, часнику, цибульки, трошки солодкуваті за рахунок меду та вершкового масла. Дуже непоганий варіант приготування. Японці також цю гливу сушать. Але я її відразу всю помила, тому посушити не вийде сьогодні. Може, наступного разу якось спробуємо. І я вирішила спробувати один експеримент приготувати. Тут в мене такі, бачите, молоді і доволі ідеальні шматочки цієї гливи. І я її зараз буду маринувати. Для цього я буду використовувати часник сушений. Потім це в мене такі лапки молодій ялиці. Вони мають і трохи хвойний, і карамельний аромат. Це нам буде ліс нагадувати. І я беру ламінарію. Вона буде додавати морського смаку. І я хочу замаринувати ці гриби, а потім на шпажках запекти в духовці. Такі, знаєте, як морепродукти на шпажках продають. От ми зробимо свій такий варіант з цієї гливи. І зараз я це все перетру. Гриби я трохи підсолюю. Додаю наші спеції. Ламінарія не дуже добре подрібнилася, ну вже як є. І тепер додаю олію. Тепер я накриваю це все і ставлю на ніч в холодильник маринуватися. Тепер я буду на вологі шпажки нанизувати нашу замариновану гливу. І тепер відправляю запікатися. Я буду от в сковорідці з гарбузом запікати. І хвилин 25-30, мабуть. Ось такі вийшли грибочки. Вони дійсно мають таку кальмарну консистенцію. Мені за смаком сподобалися. Єдине, що я їх трошечки перетримала в духовці, і отут вони підсушилися трішечки. А інша м'якоть така соковита, пружна. Ну, цікавий смак вийшов. Особливо в поєднанні з солодкуватим гарбузом. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!